Триває 247-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, укріплює позиції на окремих напрямках, зокрема на лівому березі річки Дніпро, активно веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та по мешканнях цивільного населення. Протягом доби противник завдав 15 авіаційних та один ракетний удар. Здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цього постраждали населені пункти Білогірка, Нова Кам'янка, Новогредніве Херсонської області, Степове Запорізької області та Мар'їнка і Павлівка на Донеччині. Тим часом командування російських окупаційних військ з метою уникнення панічних настроїв серед особового складу всіма шляхами намагається приховати реальні втрати військовослужбовців. Підтверджено ураження живої сили та техніки противника за попередні дні. Так, в Запорізькій області знищено 8 одиниць озброєння та військової техніки різного типу та поранено до 120 військовослужбовців. На тимчасово зайнятій території Херсонської області відзначено доставку до лікувальних закладів близько 100 поранених окупантів. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи свою територію, повітряний простір та інфраструктуру. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів, в тому числі із застосування ударних БПЛА.